Литва забороняє в'їжджати автомобілям із білоруськими номерами. Обмеження поширюється на машини незалежно від громадянства їхнього власника чи водія, йдеться у повідомленні. Утім, обмеження не зачіпає легкові автомобілі, якщо вони не призначені для продажу та належать громадянам Білорусі з візою чи посвідкою на проживання. Такі автівки пропускатимуть до 16 серпня за умови, що за кермом буде власник машини. Утім, залишатися такі автівки в Литві можуть виключно до 18 січня наступного року. Такі кроки пов'язані з новим пакетом санкцій ЄС проти Білорусі.